Артур Шамян, кандидат у майстри спорту з шахів. Займається шахами з 9 років. Доброго ранку, вітаю тебе у студії «Нового дня». Добрий день. Неспроста сьогодні ми тебе запросили, тому що знаємо, що минулого тижня ти повернувся із міжнародних змагань шахів зі Львова. І в першу чергу хочеться дізнатися про те, як же пройшли змагання і з якими емоціями, з якими враженнями ти повернувся до Миколаєва. Турнір був дуже складний. Там грало 130 чоловік. Це один із найсильніших турнірів в Україні. Потому что там играло, если я не ошибаюсь, больше 10 гроссмейстеров. Состав был очень сильный, и, конечно, трудно было играть, тем более, что к началу турнира у меня случились такие проблемы со здоровьем, что тяжело было несколько туров играть. Но потом все, состояние здоровья улучшилось, и... В принципе, я там занял, учитывая то, что я был изначально по рейтингу на 62-м месте из 130, и занял 39-е, то есть сыграл, да. То есть ты вдвичи поднялся рейтингу. Да, да. Получается, я не знаю, если бы, может, не было проблем со здоровьем, может, и даже и лучше сыграл бы. Вот так. А вообще в таких сильных турнирах, играю достаточно часто. До этого... в мае месяце играл тоже во Львове в сильном турнире. Даже занял первое место среди юношей до 16 лет. Нічого собі. То ти у нас вже титулований спортсмен. Розкажи, будь ласка, з чого почалась твоя стежка у шахах, з чого почалось твої перші заняття, і як ти зрозумів, що дійсно хочеш цим професійно займатися? Научил мене грати еще в детстве дедушка, а первый раз пошел в шахматную школу, мне тогда было 5 лет. Таким маленьким еще. Да, пошел сначала к своему первому тренеру, позанимался, где-то через 2-3 года перешел к другому тренеру, и сейчас занимаюсь уже, получается, 9 лет. Профессионально, изначально я начал заниматься, начал выполнять какие-то разряды там, в турнирах играть. А так, чтобы именно профессионально появилась мотивация много заниматься и какие-то цели ставить, я начал буквально года 2 назад, наверное, потому что до этого я просто для себя занимался. А где-то 2 года назад я уже понял, что я хочу именно профессионально заняться и много времени стал уделять. Заниматься много, і, соответственно, і далі результати пішли на рівень вище. Для того, щоб отримати такий рівень, як у тебе, дійсно треба необхідно займатися дуже часто, і, мабуть, тренування займають більшу частину твого вільного часу. Так, я займаюся достатньо много времени уділяю шахматам, особливо коли нет учебы, літом. Могу заниматься и по 6, и по 8 часов. Ого. Могу просто проснулся, взял книжку в руки, сижу, занимаюсь. Конечно, надо находить время и для других дел, для активного спорта, для друзей, семьи. Ось, до речі, щодо активності. Дехто скаже, що шахи – це така серйозна праця, яка потребує витримки, яка потребує досить такої гарної витримки для того, щоб можна було декілька годин просто просидіти і порухати мізками. Дехто вважає, що необхідні дуже великі знання математики, фізики. Ось що ти можеш порадити, якими задатками має бути наділена людина, яка хоче займатися шахами? І чи дійсно це така вже сидяча праця, чи, можливо, все ж таки це не настільки серйозно і в дечому навіть важче, ніж активні види спорту? Я вам скажу, що... конечно, партия в шахматы, особенно с классическим контролем времени, по полтора часа на партию и плюс 30 секунд добавления за каждый ход, это очень сильная нагрузка. В среднем 4 часа длится партия. И это все время, получается, нужно держать концентрацию, держать в голове свою
партию. Вот. И для этого нужно иметь как бы и физическую форму хорошую, потому что столько выдержать. А получается в турнире, вот как обычно, 9 туров, и 9 туров по 4 часа, может, и по 5 сидеть, это да. Нужно быть очень выносливым. Вот. И поэтому, ну а конечно, именно для того, чтобы какие-то результаты показывать, это нужна и память хорошая, и ряд таких особенностей, которые помогут от, во время партии. А ось займатися шахами, кому легше, хлопчикам чи дівчаткам? Як ти думаєш? Ну, вообще, по статистике, мужчины играют сильнее женщин, и если брать чемпионаты Украины, Европы и так далее, то турниры всегда делятся на вот женский, допустим, чемпионат Украины, мужской чемпионат Украины, потому что считается, что средний уровень игры мужчины выше, чем... Но это... я за себя, что, допустим, там, вот, ну, то, что женщины играют там гораздо слабее. Вот в женских шахматах был, ну, я считаю, феномен Юдит Полгар, чемпионка мира среди женщин. Она играла и с мужчинами, и обыгрывала мужчин. Тогда еще, когда вот было время Гарри Каспарова, она играла вот и с ним, и обыгрывала. И... Так что я не могу сказать, что прям... Ти знаєш, інколи, коли в мене виникають якісь такі моменти, що десь логіка трошки похрамує, десь я кажу, що в мене гуманітарний склад розуму, мені знайомі кажуть, ось тобі необхідно зайнятися шахами, і тоді в тебе і логіка стане на місце, і дійсно, і рахувати будеш правильно, і десь там точні науки все ж таки знайдуть місце у твоєму серці. Чи справді людині з гуманітарним складом розуму можна навчитися грати в шахи, і це допоможе стати більш зібраним? Да, ну шахматами заниматься никогда не поздно, и заниматься может любой человек, да, это, конечно, развивает. Вот мне сейчас, допустим, в учебе очень сильно помогают шахматы, это развивает и память, и логическое мышление, даже как бы способность принимать решения в критической ситуации, конечно, это все. Вот. Если, допустим, сейчас вот заняться шахматами тоже не поздно, тоже очень сильно розвиває. Ну, тепер точно буду займатися шахами для того, щоб розвинути свої розумові здібності. Ось щодо розумових здібностей. Наскільки яскраво і ось, мабуть, за який період ти б вже порадив, що дійсно людина займається і через деякий час у неї збільшується коефіцієнт IQ і вона розуміє, що здібності стали кращими? Ну, ви маєте в плані шахмат? Так. Есть... Як шахи допоможуть людині, у який термін вийти на новий рівень? Ну, для этого нужно вот, заниматься, работать, как бы у всех по-разному, наверное, смотря у кого какие данные. Если у кого-то, допустим, с рождения память, да, лучше, чем у другого человека, это все влияет, конечно. Но опять-таки, человеку развиваться никто не запретит, то есть и тут уже память можно развивать, и логику развивать, поэтому кому-то это удается легче, кто-то быстрее добьется результата, кому-то надо будет время, сил больше приложить, вот, поэтому... Ти також сказав, що ось тобі заняття шахами допомогли у вивченні багатьох предметів у школі, що розвинулись розумові здібності, а ось як ти поєднуєш такий активний графік змагань із школою? Тому що ось влітку, зрозуміло, в тебе були канікули і міг повністю себе присвятити улюбленому заняттю, а ось зараз у школі, можливо, поділишся тайм-менеджментом, як ти розраховуєш свій час? Ви маєте в плані турнірів, да? Я маю на увазі, як ти вмієш поєднувати і турніри, і навчання, і як все встигаєш? Ну, звісно, бувають проблеми, що от... учитывая то, що турнір йде, ну, як правило, в класичній шахматі турнір около 2 тижнів, і стільки пропускати школу, звісно, потім буває проблематично вот це все догонять, доздавати. Ну, учителя йдуть на, как бы, на поблажки, понимають, ну, з пониманням относяться к тому, що я все-таки, ну, професіональний спортсмен, шахматист. Вот. І поэтому, как бы, ну, проблеми возникають іноді з тим, що треба буде все догонять, но вообще йдуть на уступки учителя.
А ось буває інколи, що приходиш зі школи, необхідно робити домашні завдання. Я думаю, твої вчителі зараз закриють вушка, не будуть слухати. А ти так книжечку в бік і думаєш, ні, краще шахами буду займатися. Ні, ну, взагалі, потрібно знаходити час, звісно, для того і для цього. Ну, в основному я, як би, спочатку роблю уроки, а потім... Ну, це в будні дні, коли от все загружено, так. Да. Тобто все ж таки пріоритети ставиш і на навчання, і на змагання. Угу. Я думаю, що зараз нашим глядачам, вже в останню хвилинку нашого ранкового ефіру, хочеться почути декілька слів побажань та, можливо, порад для тих батьків, у яких підростають маленькі шахісти, для тих малюків, для юнаків та дівчаток, які, можливо, сьогодні вирішили обрати щось для себе, і твоя порада стане для них цінною. Для юних шахматистів хочу дати совет. Заниматься, никогда не прекращать. Ну, вообще для того, чтобы была мотивация много заниматься, нужно любить, по-настоящему любить шахматы. Я же говорю, я не всю свою карьеру, не все 9 лет, сколько занимался, я искренне любил шахматы, и поначалу у меня вообще не было мотивации. А вот ну, надо найти, поставить себе определенную цель, и для этого находить время, силы, много работать, развиваться. Вот. Играть почаще в турнирах, это тоже опыт. Ну, вот так ось. Дякуємо тобі, що сьогодні завітав до нашої студії. Ми бажаємо ще більше перемог і сподіваємося, що дійсно зовсім скоро вже на світовій арені серед усіх шахістів ти будеш займати перші місця, і ми будемо пишатися тим, що ти миколаєвець, який прославляє наше місто і нашу батьківщину. Дякуємо тобі!